Захищати свої права та сприймати переслідування як випробування Всевишнього. У Криму відбулося традиційне засідання організації «Кримська солідарність». Адвокати повідомили про останні новини у так званих справах Веджія Кашка та про тероризм. Подробиці зустрічі далі у сюжеті. Фігуранти так званої справи Веджія Кашка Бекір Дегерменджи, Руслан Трубач і Казім Аметов мають встигнути ознайомитися із матеріалами слідства до 11 листопада. Саме тоді спливає строк тримання їх під вартою. У четвертого підозрюваного, 65-річного Гасана Чапуха, часу менше. Минулого тижня його з СІЗО госпіталізували до неврологічного відділення Сімферопольської лікарні. За ґратами чоловіки опинилися після того, як їх обмовили, звинуватив начебто у вимаганні грошей у громадянина Туреччини, який той насправді був винен ветерану національного руху Веджія Кашка. Читати матеріали з фальшованої справи чоловікам важко, розповів їх адвокат. Там 8 томов, по-моему, да? 8 томов. И вот потихонечку они читают, изучают. Очень, конечно же, нервничают, эмоционально. Я все это слышал, потому что, действительно, ребята не согласны с теми показаниями, которые дают некоторые, видимо, с теми якобы доказательствами, которые собрал следователь. Тимур Ибрагімов не терорист. В це ніколи не повірить ні його сім'я, ні кримсько-татарський народ. Мати одного з 6 фігурантів другої бахчисарайської групи так званої справи про тероризм разом з іншими матерями та дружинами політв'язнів їздила до Києва, щоб розповісти про незаконне переслідування. Щоб люди не забули, багато кримських татар несправедливо позбавили волі лише за віру та неприйняття окупації. У меня, например, только его семья остались, и вот эти 4 внуков, и которые, благодаря Аллаху, похожи на него, прям копии, особенно младший сын. Ему вот завтра исполняется годик. И я хочу сказать, что я была на одной встрече и показала вот эту фотографию сына. И сказала: посмотрите, какие у него добрые глаза. Разве может быть человек с такими добрыми глазами террористом? Ще одного фігуранта цієї справи, Ернеса Аметова, вже другий місяць тримають у спеціальному блоці Сімферопольського СІЗО. У камері із тарганами та клопами. При цьому жодних слідчих дій з Аметовим не проводять кілька останніх місяців. А усі апеляційні скарги, які б дозволили змінити міру запобіжного заходу, так звані суди розглядають запізненням. Адвокат певен, таким чином на Аметова намагаються тиснути слідчі, аби схилити до співпраці. Он жаловался на то, что там есть клопы, всякие тараканы бегают, условия вообще нечеловеческие. И по нему видно, что он немного похудел. Вот уже порядка, наверное, 3 месяцев конкретно с Аметовым и Эрнесом никакие следственные действия не проводятся. Более того, моя апелляционная жалоба на постановление, на последнее постановление Киевского районного суда о продлении меры пресечения до сих пор не рассмотрена. Это у нас уже практика такая, когда апелляционные жалобы рассматривают после того, как срок истек. Терористом в окупованому Росією Криму можна стати просто за пост у соцмережі. Лише за останній місяць 5 обшуків і 7 адміністративних справ. Так, за це на декілька суток за ґратами опинились Марлен Мустафаєв, Осман Білялов та Зекій Куламетов. Юрист Назім Шейхмамбетов впевнений, показовими затриманнями окупанти хочуть тримати в страху цілий народ. Берут человека, однако посыл идет всем. Этому подтверждение форма проведения задержания. То есть, когда человека в Старом Крыму, очень яркий пример был, когда в дом семьи Куламетовых пришли с обыском, в конечном итоге оштрафовали на 1000 рублей, однако была проведена спецоперация в рамках голливудских фильмов со всеми там задержаниями красивыми, вооруженными людьми в масках, автозаками и так далее. Кримінальні справи в Криму швидко відкривають лише проти кримських татар. Коли ж грубо порушуються і їхні права, окупаційне правосуддя не поспішає шукати винних. Роман Спірідонов, Тетяна Сулій, Заман, АТР.